Борчуклаєв, панове. Є знову традиція така в нас зазирати в анали історії. Справа тим, що зараз... Це у нього. Я не з ним. Ні. Юль, це краще для того, завдяки таким от посиланням в минуле, якісь недалекі... Так так не називай. Розумієш, коли ти кажеш, зараз покопирсаємось в аналах. Покопирсаємось. І це так моторошно звучить, і мені прям... І навіть якщо ти розказуєш про якісь світлі речі, мені зразу хочеться помити руки. Я про світлі речі буду. Справа тим, що... Ну, що він такого зробив? Саш, ну я б не хотіла, щоб такий чувак... Симпатичний мужик, успішний. Та який симпатичний? Нехай він тричі симпатичний. Розумієш, він там торкнувся її якось там. Вона розповідає, що торкнувся і десь там в районі лапка. Він що, їй зламав лапкову кость чи що? Саш, та фу, ну просто уяви, ти йдеш так і нікого не чіпаєш. Підходить якась бабища. Вона прийшла до... Сива, короткострижна Надя. Вона прийшла... Хапати тебе за твої сиві достоїнства. Слухай, ну я можу і не проти. А я проти. Міністра охорони здоров'я пані Супрун, вона ж сказала, що цистит не від того, що сидять на бетоні, а тоді від чого? Сань, від того, що свистять у хаті. Свистять. Зараз Лірчукові боляче фізично. Коли рот його вимовляє оці імена, його судомить. Ви маєте увійти в ситуацію зараз, якщо його закоцюрбить, то ви вже перечекаєте. Я пропоную... Тому що, розумієш... Саш, це рубрика без коментарів. А що в неї з пупком? Ну це вакуум чуть-чуть засосав, а так він нормальний. Покажіть пупок. Можна? Це як копілочка. Туди кидаєш денежку, і в неї ноги отако. Знаєш, потім її фіксують лежаками, і так якийсь час можна. А в Угорщині, так мені Ігор підказує, що якщо праворадикали в Польщі це Кукіз-15, то в Угорщині це партія аналогічна має назву Йобік. Дай Бог нам не мати про них свіжих новин, бо заберуть ліцензію. Вони, напевно, коли чують назву Свобода, партія Свобода. Навіть не знаю, як підступитися до цієї теми. Всі і так в курсі, але ми теж маємо відреагувати. Сьогодні в сусідній країні національне свято. Ми маємо привітати. А не в Польщі. Та ні, Російська Федерація сьогодні святкує. Так? Що це за фіксація у тебе? А, треба ж, ми ж домовились. Так. Ми ж домовились. У нас костюми є спеціальні. Так. Повірте, що якщо б сьогодні був День Незалежності Сполучених Штатів, ми так само святкували. Що ти починаєш? Ти з таким негативним відтінком, нібито вільне сексуальне життя – це є якоюсь наругою і предметом для сорому. Ну, хоче дівчина обрала собі таку професію, то й нехай. Чого зразу треба включати як ханжество і казати, ой-ой-ой, тобі це отвір для того, щоб дитинку народжувати? Я ж працюю на цьому. Я манала. Що ти манала? Немає такого слова в українській мові. Одне запитання, взагалі, яке не стосується тебе чи мене. Ага. Можна в ефірі зізнаватися, що на цих вихідних вперше спробував покурити канабіс? Чи приїде поліція, заарештує і візьме Ми зараз запросимо гостей, які в цьому зізнаються, добре? А, окей, окей. Окей, домовились. А то у мене була одна історія про одну мою знайому. Не з тобою, не з тобою, не зі мною, ні. Так. А в тебе підтекст саме такий, ЛГБТшний. Я погоджуюсь, що я тут така поміркована і не... просто поцілуйтесь. Давай, Санечка, давай. Тримай мене за руку. Давай, Санек. Ні, так не годиться, Сань, давай, ти обіцяв. А давай. Как? В смысле, а как? Як Брежнєв, будь ласка. Та ти що, ні. Юлечка, я на такое не подписывался. Я на такое не подписывался. Конечно. Сань, ти казав губи, Ну дивись. Відмовляється людина. А ти буде за що? Ні, людина то відмовляється, а я що можу притримати? Бо твій ж твоя суперечка. Ну давай, заходь ззаду. Ні, во-первых, стоп, ми так цілували.